У замаху на вбивство ректора Тернопільського національного економічного університету правоохоронці підозрюють невідомого чоловіка, котрого зафіксували камери відеоспостереження. Поліцейські встановлюють особу зловмисника та розшукують людей, які можуть надати інформацію підозрюваному на вигляд 18-25 років, зріст 160-170 сантиметрів. Поліцейські звертаються до громадян. Якщо ви пізнали дану особу і знаєте про її місце знаходження, чи перебували в проміжок часу з 1:30 до 3 години ночі 4 вересня поблизу місця скоєння злочину, а саме у селі Петриків чи мікрорайоні Дружба обласного центру, проїжджали на автомобілі з реєстратором вулицею Будного, телефонувати за номером у Тернополі 27 12 58 або на лінію 102. Правоохоронці гарантують анонімність та грошову винагороду за інформацію, яка становитиме оперативний інтерес.